Пані та панове, дозвольте представити їжак із фаршу. Так, це їжак із сирого свинячого фаршу. Ця страва була дуже популярною в Німеччині в 60-70-х роках. Але головний інгредієнт – сирий фарш – німці досі полюбляють. Зазвичай його мастять на булку, додаючи зверху сіль, перець і цибулю. З міркувань безпеки цю страву слід споживати одразу в день приготування. Ми купили це вчора, тож я просто залишу це тут. Споживання м'яса у Німеччині – це більше, ніж вибір правильної сосиски. Похід до м'ясника або до м'ясного відділення в супермаркеті може перетворитися на справжню пригоду. Поряд із широким спектром свіжого та копченого м'яса тут можна побачити низку інших загадкових продуктів. Наприклад, німецькою вона так і називається – блутвурст – кров'яна ковбаса. Неважко здогадатися, який тут головний інгредієнт. У східній Німеччині її часто подають до квашеної капусти та картоплі. І знаєте, як це називають? Мертва бабця. Шматочки м'яса найчастіше зі свинячої голови у бульйонному желе. Яка гидота, бе! Звісно, мортаделлу винайшли італійці, але саме німці вигадали робити її у формі ведмедика. Привітні продавчині у м'ясному відділі часто безкоштовно роздають скибочки такої смакоти дітям покупців. Лібер кезе дослівно починковий сир. Фляйш кезе – м'ясний сир. Але що це, власне, таке? Традиційна баварська страва. Припускаю, що зі свинини. Я справді не знаю, з чого вона зроблена. Сподіваюсь, там є і печінка, і м'ясо. Печінка мусить бути, так? В принципі, це жирне м'ясо, яке подрібнюють до однорідної маси і запікають до коричневої скоринки. У більшості німецьких регіонів цей м'ясний виріб можна називати печінковим сиром, якщо він на 5% складається з печінки. Але не в Баварії, там він в жодному разі не може містити ні печінки, ні сиру. Аргентинці, австралійці та американці за споживанням м'яса далеко попереду. Але німці усе ще їдять удвічі більше м'яса, ніж середній показник у світі. М'ясо – важлива складова багатьох традиційних німецьких страв, і мало що німці сприймають серйозніше, аніж гриль. Власне, це витоки будь-якої німецької страви. Засмажена свиняча нога, печення зі свинини, печення з яловичини. Це, звісно, мусить бути на столі. Свинину німці люблять найбільше, і близько половини спожитої ними м'ясної продукції – сосиски. Ідеальна сосиска – це для мене смачна сосиска з фаршу. Коли дістаєш її вранці з коптилки, то вона всередині приємно ніжна, свіжа та пряна, а зовні вона має такий приємний копчений аромат. Німеччина виготовляє більше м'яса, ніж німці можуть спожити. Ви думаєте про те, що я – великий м'ясний слон у кімнаті, так? Дискусія про наслідки для довкілля від м'ясної промисловості набирає обертів у Німеччині. Але пропозиція німецьких «зелених» запровадити в німецьких їдальнях вегетаріанський день зовсім не знайшла відгуку в суспільстві. Зате приблизно 8% німців зараховують себе до вегетаріанців. І цей тренд ще більший серед екологічно свідомої молоді. Ви їсте м'ясо? Так. Ні. Я веганка. Так, ще так. А чи могли б повністю відмовитись від м'яса? Я, можливо, могла би, але не хотіла би. Якби я мусив через хворобу чи щось таке. Я справді не знаю, чи змогла б назавжди. Чи слід німцям їсти менше м'яса? Так. Чи слід? Так. Але вони цього не роблять. Ми все ще маємо м'ясну культуру. Ціна вирішує все, а ціни на м'ясо в Німеччині дуже низькі. Я за те, щоб кожен міг жити так, як він вважає за потрібне, і їсти те, що йому подобається, із насолодою. І це все на сьогодні. Не забувайте коментувати і до наступного разу.